Ще тиждень тому лунали автоматні кулеметні черги в бік українських позицій, кажуть наші захисники. Нині ж поблизу Маріуполя відносна тиша. Це, в принципі, нормальні речі, коли воно йде так трошки циклічно, що період тиші, трошки потім десь якісь неспокої йдуть. Віри у мирні прагнення російсько-терористичних військ немає, стверджують українські військовослужбовці. Тому завжди напоготові і пильності не втрачають. Постійно, що миттєва готовність, вона є запорукою нашої безпеки і нашого збереження нашого життя. Ми готові в будь-яку мить. Ворожі ДРГ на цих ділянках працюють постійно, допомагаючи групам російських снайперів вираховувати українські позиції. Вони виходять десь на 150-200 метрів зі своїх позицій, провокують. Ну, вогонь даємо лише, коли безпосередньо є загроза життю нашому. Так намагаємося не порушувати режиму тиші. Їхня задача, як і любого ДРГ, зав'язати з нами бій, щоб знати, які у нас є, допустимо, бойові засоби тут, де в нас бойові, ну, вогневі точки. Ну, але кожен раз ми намагаємося міняти позиції, щоб, ну, з однієї точки не стріляти. Активізують свою діяльність диверсійно-розвідувальні групи переважно вночі або ж вдень за умов ускладненої видимості.